на зв'язку. Соединяй провода. Да. Оце полетів осколок. Якщо б ми були наверху, то що? Прилетів би комусь, може, у баду-бум. Все, робота виконана. Ми підірвали, да? Значить, тут хтось щось робить. Значить, треба що? По-бистрому валити відсюди. Сапери працюють на Херсонщині поблизу лінії фронту. Весь час за ними стежать російські дрони. Наводять артилерію на скупчення техніки, полюють і на самих військових. Щодня сапери проходять десятки кілометрів полів, які окупанти буквально напхали вибухівкою. Їх робота триватиме роками. Ми чистимо, а вони насипають. Ми чистимо, вони насипають. Вже такого немає, що ми почистили, сюди нічого не прилітає. Ми почистили 2-3 дні, і воно все одно прилітає. Повторно ходимо, повторно обдивляємося поля. Так же само з нами працюють і МЧСники. Ми МЧСникам допомагаємо, МЧСники нам допомагають. Ну, якось так, сплачевно. В цей самий час посівна кампанія у розпалі. Навіть тут, на звільненій частині Херсонщини, лише в кількох кілометрах від російських позицій. Щодня аграрії виходять на поля, незважаючи на постійні обстріли з лівого берега Дніпра та мінну небезпеку. Саме тут безпосередньо, де ми знаходимось, тут ситуація не така страшна, тому що це був тил ворога. Тобто максимум, що ми тут не було щільного мінування, максимум, що ми тут знаходили, це нерозірвані снаряди. Але якщо ми переїдемо трохи північніше, там, де безпосередньо 8 місяців була лінія зіткнення, там можна знайти все. І міни, і нерозірвані снаряди, і дрони FPV, які не долетіли до цілі, і танкові снаряди, артилерійські. Робота фермерів поблизу лінії фронту стала однією з найнебезпечніших. Поля обробляють на свій страх та ризик. Не чекаючи черги на розмінування, очищували землю своїми силами. Снаряди та міни збирали буквально голими руками. На це знадобилось більше року. Процес доволі простий. Приблизно 10 осіб, попередньо проінструктовані людиною, заходять на поле, стають ланцюгом і починають його проходити на предмет підозрілих предметів. Залишки, які є безпечними, грузяться в трактор та вивозяться з поля. Те, що небезпечне, викликаємо МНСників, саперів, і вони роблять дистанційний підрив безпосередньо в полі. Перевіряти території доводиться постійно. Російська армія не припиняє обстрілів. Вибухонебезпечних предметів з кожним днем стає дедалі більше. Не обійшлось і без нещасних випадків. Наш трактор з сівалкою заїхали на натрапили на касетний боєприпас нерозірваний. Стався вибух, але на щастя всі живі. Тракторист повністю не постраждав. Трошки постраждала техніка, але то заліза, то не страшно. Андрій показує свої ангари, точніше те, що від них лишилось. З перших днів повномасштабного вторгнення росіяни влаштували тут свою базу. Одразу ж викачали паливо, потім вивезли все зерно. Майже всю сільгосптехніку знищили. З неї вціліло менше, ніж 5%. Фірма зазнала збитків на 6 мільйонів євро. І це лише за попередніми підрахунками. На відновлення знадобиться більше 20 років. Якщо б земля, яку оброблювало наше підприємство, було, наприклад, у власності підприємства, тоді ми б, можливо, чекали офіційного розмінування. Нічого б не робили, можливо, там трошки щось робили, але земля, яку ми орендуємо у місцевого населення, тобто у наших пайовиків. Ми їм не заплатили в 22-му році орендну плату, оскільки була окупація. Не заплатили в 23-му, оскільки були заміновані земельні ділянки. То людям потрібно за щось жити. Тому ми зобов'язані і ми вимушені і оброблювати поля, сіяти для того, щоб виплатити нашим пайовикам орендну плату. Найнебезпечніші саме ті місця, де проходила лінія фронту.
2022-го тут точилися запеклі бої. Фронт просунувся, але залишилось багато мін. Сапери застерігають фермерів, потрібно дочекатися повної перевірки територій або одразу повідомити про знайдені боєприпаси. Стараємося, казати їм, якщо вони щось знаходять, то хай нам сообщають, ми приїхали, забрали і все. Навіть якщо ми там і працюємо в другому краю, або на другій точці, ми приїхали, забрали, під'їхали, сказали, що ми забрали, можете працювати. Ну, вони посилаються на те, що нам налогова і все остальне. А налогова, якщо чесно, тобі життя не верне, якщо з тобою щось случиться, і сім'ї твоїй не поможе потім уже. Херсонська область вважається одним з найзамінованіших регіонів в Україні. Найбільш небезпечні якраз ті місця, де проходила лінія фронту. На кожному полі сліди перебування російських військ. Земля усіяна десятками тисяч снарядів та мін. В посадках довкола згоріла техніка окупантів. Робота над розмінуванням триває, і скільки потрібно часу, щоб повністю очистити українську землю, неможливо передбачити.